Доброго дня. Продовжує працювати для вас інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Крізь вогонь та воду у Миколаєві сотня морських піхотинців виборювала право носити чорні берети. Для цього вояки мали подолати 7-кілометрову смугу перешкод, шлях до пункту призначення у димовій завісі, подолання на четвереньках, смуги з колючим дротом, занурення у воду і біговий крос. Як все відбувалося, бачила наша знімальна група. Смугу перешкод облаштували вздовж річки Інгул поблизу Миколаєва. На гумовому човні вояки дістаються берега. Давай, дістанься! Потім крутими схилами та ярами завишки 10 метрів долають дистанцію 2 кілометри. За задумом інструкторів, тут у засідці чекає умовний ворог. Протягом всього шляху морпіхи мають вирахувати противника та не потрапити на гачок. Стандарту нема, прив'язувались до досвіду, тому що частина третій рік виконує бойові завдання, є вже певний досвід і вже знаємо, що військовослужбовцю потрібно у підготовці. Розділили морпіхів на групи. Склад – 10 чоловік. У кожного своє завдання. Так досвідчені інструктори навчають працювати у команді. Цим хлопцям я бажаю наснаги. Та саме головне, ніколи не казати «я не зможу». Коли ти скажеш собі, що «я зможу», ти зробиш все. А так, тобто, сюди такі люди не йдуть, які не скажуть «не можу». Після відпрацювання дій в різних видах ведення бою на суходолі – морська фаза. В повній амуніції по поясу воді морпіхи йдуть далі. Серед тих, хто сьогодні долав смугу перешкод – контрактники та строковики. Це свого роду ритуал посвяти у морпіхи. Військові підготували все так, аби умови тут були максимально наближені до тих, що у зоні проведення АТО. Давай, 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 не останавливайся. Вместе сложно нічого не буває, якщо вместе. Все добре, все отлично. Ви відчуваєте по себе справжнім морським піхотинцем зараз? Так. Да, зараз чувствується. Вже завтра на центральній площі Миколаєва в урочистій обстановці ці хлопці отримають заслужені чорні берети та оголосять клятву морського піхотинця. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Герої не вмирають. Доки їх пам'ятають, у Миколаєві відкрили стелу меморіал військовим 36-ї окремої бригади морської піхоти, які загинули під час виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції. Підрозділи морської піхоти були залучені до боротьби з сусідом-агресором у вересні 2014-го. Другий рік участі в безперервних збройних сутичках з ворогом міцно загартували бійців та їхніх командирів. Але не буває бойових дій без втрат, навіть коли йдеться про елітні війська. Цей пам'ятник щодня буде нагадувати кожному з нас про незламний і непереможний дух морського піхотинця, мужність і професіоналізм, безсмертний подвиг героїв і наш святий обов'язок щодо захисту своєї вітчизни. Морская пехота погибли под Мариуполем. И знаете как? Мне тяжело, конечно. До сих пор мы не можем привыкнуть к этому. Но знаете, прошел год, да. Но за этот год как-то люди, которые вокруг нас, они уже стали нашей семьей. Это и волонтеры, и ребята, которые из бригады. Пам'ятний меморіал встановили біля контрольно-перепускного пункту 36-ї окремої бригади. Тепер мармурова стела стане місцем вшанування пам'яті 15 побратимів, яким за суверенність та територіальну цілісність України довелось пожертвувати найціннішим, що є у людини – життям. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Нові речові докази з'явилися у справі кривоозерських поліцейських, яких звинувачують у скоєнні вбивства Олександра Цукермана. А в одного зі свідків змінився статус на підозрюваного. Ці факти прокоментував заступник прокурора області Степан Божило.
Знайденим важливим речовим доказом виявився фрагмент пістолету, з якого і стріляли в Олександра Цукермана. На місце його знаходження вказав один з підозрюваних. Слідчим було отримано інформацію про місце знаходження самого пістолету. Це було 11 листопада цього року, минулої п'ятниці. В результаті організованих, скажімо так, пошукових дій, в результаті проведення огляду місця події, скажімо так, негайно за результатами цього допиту підозрюваного, приблизно до 23-й годині вечора на 297-му кілометрі траси Київ-Одеса у річці Кудима слідчими за допомогою служби рятівників Кривозерського відділення було віднайдено цей пістолет. Нагадаємо, що злочин було скоєно 24 серпня. Саме два постріли, за висновками судово-медичної експертизи, спричинили смерть чоловіка. На пошуки зброї витратили кілька місяців. Нагадаємо, що пістолет викинули в річку, причому попередньо його розібрали на фрагменти. Знайдено ствол та руків'я, однак навіть вони дали можливість слідчим зв'язати між собою деякі факти. За результатами судово-балістичної експертизи, він надасть нам можливість встановити відстань, на підставі відстань, де стояв підозрюваний в момент пострілу до потерпілого. Він підтверджує самі показання підозрюваних, які говорять нам про те, що підозрюваного Лихватського, який говорив про те, що він здійснював постріл. Вірніше, два постріли він здійснив в сторону потерпілого. Ще одну справді новину повідомив заступник прокурора. Один зі свідків по справі Цукермана тепер підозрюваний. Сьогодні слідчим було оголошено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 365 частини 2 зловживання службовим становищем, що потягнуло тяжкі наслідки. Одному з учасників цієї події, я вам навіть скажу кому, це інспектору сектору реагування патрульної поліції Кривозерського ВП в Радіївську відділенні поліції ГУ НП в Миколаївській області Богачу. До цього часу ця особа перебувала у нас в провадженні як свідок. Так що по справі вбивства поліцейськими Кривозерського райвідділу Олександра Цукермана на лаві підсудних може опинитись вже не троє, а четверо осіб. Заступник прокурора повідомив, що всі необхідні експертизи планують завершити до кінця грудня нинішнього року. Тоді ж справу передадуть до суду. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Обласне відділення Фонду соціального забезпечення інвалідів організувало розширене засідання громадської ради. Його пророчили до 25-річчя з дня створення фонду, і відбулось воно на базі Миколаївського учбово-виробничого підприємства Українського товариства сліпих. Мета розширеного засідання – привернути увагу громадськості до проблем, які існують на підприємствах, де працюють люди з обмеженими фізичними можливостями. Учасникам заходу, серед іншого, запропонувало ознайомитись зі структурою підприємства та продукцією, яку воно виробляє. Вони, несмотря ні на що, що би ти не стала, вони працюють, вони производять на сьогодні конкурентоспособний товар. Ті, хто має можливість працювати, хоч яким-то образом, мають бажання працювати, найголовніше – важно поддержать и создать им условия для самореализации. За 2015-2016 роки Українське товариство сліпих зазнало модернізації виробництва гофрокартону. Тут ввели в експлуатацію газову котельню та розширили асортимент продукції, що випускається. Але це тільки найнеобхідніше, що слід зробити. Подібні підприємства в нашій державі потребують серйозної підтримки. На превеликий жаль, на протязі останніх 3 років ми отримуємо дуже мало автомобілів, а останні 2 роки майже не отримуємо, тільки передаємо автомобілі тих інвалідів, які, на жаль, пішли з життя або вже пройшов строк експлуатації автомобіля, інвалід не може експлуатувати. За період з 2011 по 1 листопада 2016 року Миколаївським обласним відділенням Фонду соціального захисту інвалідів УТОСи було профінансовано на суму 5 319,8 тисяч гривень. Миколаївська обласна організація УТОС була профінансована на загальну суму 549 тисяч гривень, з них матеріальне заохочення працівників 493 тисячі гривень, комунальні послуги та придбання товарів 56,2 тисячі гривень. Нарада має стати своєрідним поштовхом для розробки плану покращення умов праці інвалідів та забезпечення таких підприємств сучасним технічним обладнанням. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А в самому центрі Миколаєва поліція викрила підпільне казино. Ще на 30 об'єктах ігрової мережі проводять обшуки.
Управління захисту економіки Головного управління Нацполіції України викрило в області мережу підпільних гральних закладів. Одне нелегальне казино функціонувало в самому центрі Миколаєва, на вулиці Соборній. За словами правоохоронців, дана підпільна ігрова мережа має близько 30 закладів на території міста та області, які працювали під виглядом інтернет-кафе і мали оборот близько півмільйона гривень на день. Документування злочинної діяльності тривало понад 2 місяці. На даний момент по вказаному адресу і ще по 13 адресам проводяться обыска з целью изъятия комп'ютерної техніки, з помощью которой лица предоставляють услуги в сфері ігрового бізнесу, який на даний момент законом в нашій країні запрещений. Разом з правоохоронцями на місці відпрацювання був присутній голова облдержадміністрації Олексій Савченко. Очільник області наголосив, що боротьба з корупцією – один з пріоритетних напрямків його діяльності на посаді, а це лише початок роботи в даному напрямку. На нашій території багато ігрових закладів, які не мали ні відповідної документації, ні ліцензії не мали. Тому були відпрацьовані. І я вам хочу сказати, що певно десь 6 мільйонів гривень ми не отримали кожен місяць завдяки таким закладам. На даний момент в інтернет-кафе, які належать до підпільної ігрової мережі, правоохоронці проводять обшуки згідно з рішенням суду в рамках кримінального провадження, відкритого на початку цього року. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У бібліотеці імені Олексія Гмирьова відкрили виставку раритетних фотографій про життя миколаївців 100 років тому. Організували виставковий проєкт Державний архів Миколаївської області та обласний краєзнавчий музей. Підготовка до виставки, яка експонується вперше, тривала 4 місяці. Для того, щоб їх представити, потрібно було оцінити кожну карту в її фінансовому, так сказати, фінансову стоїмость, составити масу різних документів. До уваги відвідувачів музею представлено понад 30 оригіналів географічних карт, планів міста Миколаєва, Вознесенська, Нової Одеси тощо. Найстаріший експонат датований 1796 роком. Це карти річок Південний Буг та Інгул із зазначенням населених пунктів та економічним додатком. Також план півострова Аляуді, датований 1826 роком. Також на виставці представлені земельні плани володіння видаючихся дворянських фамілій юга України, баптизманських, Аркасов, Парізо де Лавалет, Рено. Перше експонуються унікальні книги з бібліотеки Штурманського училища та гідрографічного депо карт. Також географічний атлас, що належав видатному миколаївцю Василю Стародумському. Тут ми бачимо динаміку рождення, развития нашего города, нашего края. Для человека, интересующегося, это просто бесценный, огромный кладезь информации. Информацию, которую мы не почерпнем больше ниоткуда. Было очень интересно узнать о истории города, его строении, как он расположен, как развивалась его история строения. Для тих, хто цікавиться історією Миколаєва та Миколаївської області, організатори виставки планують оцифрувати карти та видати альбом. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ну а ми продовжимо відстежувати найцікавіше, щоб розповісти вже о 19-й годині. Я ж бажаю вам вдалого продовження цього дня. До зустрічі, приємних вам звісток.